виконано і возвеличено. Амінь. Всім тихо, всі мовчать. І на початку знову ж ми давайте помолимося, ще схилимось перед нашим Господом у молитві «Отче наш». Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам на... Буде прохання. Голосно, будь ласка, щоб весь народ ось тут почув вас. Будь ласка, щоб це було щиро. Шановні рівняни, ми искупляємо свою вину перед вами. Вибачайте нас, будь ласка, що було не так. Ми всі за вас. Я готовий искупити свою вину кров'ю. Де шукається? Сотня Євромайдану, будь ласка, шикуйтесь біля синього намета. Це оголошення. Прошу. Прізвище ми називаємо. Я готовий купити свою вину. Просять, щоб кожен беркут перед тим називав своє прізвище, звання і говорив про те, що він готовий викупити вину кров'ю. Прапорщик Ющук, я готовий купити свою вину кров'ю. Сержант міліції правосуд, я готовий скупити свою вину. Прапорщик міліції, власник, я теж готовий скупити свою вину. Прапорщик міліції Філіманів, готовий скупити свою кров, свою вину кров'ю перед українським народом. Прапорщик міліції Гущин, Бог знає, що ми нічому не винуваті, але якщо треба, то скупимо свою вину кров'ю. Майор міліції Городник готов скупити кров'ю. Прапорщик міліції Янчик готов скупити свою вину перед своїм народом кров'ю. Прапорщик міліції Чупринський готов скупити свою вину кров'ю. Прапорщик міліції Кучміч готов скупити свою вину кров'ю, вибачте. Прапорщик Главацький готов скупити свою вину кров'ю. Сотня Євромайдану, будь ласка, я повторюю, шикування поблизу синього намета. Капітан міліції Чижа, готовий скупити кров'ю свою вину. Вибачаємося. Прапорщик міліції Павличук, готовий скупити кров'ю свою вину. Лейтенант міліції Стевчин, готовий скупити вину кров'ю. Скажіть ще раз. Лейтенант міліції Стевчин, готовий скупити свою вину кров'ю. Молодший лейтенант Томильчук, готовий скупити вину своєю кров'ю. Зброю в руки ми не брали, і за зброєю нам людей не пішли б ніколи. Старший лейтенант Паломарчук, готовий скупити свою вину кров'ю. І хочу сказати, що наші руки не заплямовані кров'ю. Ми ні разу не пішли на народ свій. Ми ні разу не пішли на свій народ. Сержант міліції Торош Олександр, готовий скупити свою вину кров'ю перед вами, рівняни. Вибачте мене, будь ласка. Слава Україні! А що ти писав, розкажи нам? Старший лейтенант міліції Абрамчук, вибачте, будь ласка, ми ні в чому не винні, і скуплю свою вину крові. Старший прапорщик Чича, готовий скупити своєю кров'ю вину перед українським народом. Молодший лейтенант міліції Гусік, готовий скупити свою вину кров'ю. Прапорщик міліції Лампіка, готовий